Зранку у Києві теж чекали снігу, але він не випав. Водіїв то, звісно, тішить, але так буде недовго. Йде потепління, з ним негода, мокрий сніг, дощ та сильний вітер. З нами на зв'язку Володимир Михайло, він перебуває на метеостанції. Доброго ранку, тож, Володя, чого українцям чекати? Петро, вітаю, але розпочну з незвичної новини. З Одеси там патрульним врятували чоловіка, який буквально примерз босими ногами до даху приватного будинку. Бідолашний буквально опинився у льодяному полоні, навіть не зміг ворухнутися, бо шкіра на ногах намертво прилипла до металевої покрівлі. Все, що міг робити, кликати на допомогу. Патрульні змогли його звільнити та передали медикам. Так от, щоб вам подібні ситуації не траплялись, з вами треба знати прогноз погоди. Наприклад, сьогодні в Україну прийшов італійський циклон. Що це означає для простих українців? Окрім очікуваного потеплення, передусім це погіршення погодних умов, а саме мокрий сніг, дощі, налипання мокрого снігу, ожели та вітри. Температурні показники, які з 10-градусних морозів піднялися до нуля, спричинять танення того, що встигло замерзнути. Тобто все, що вночі при невеликих морозах затвердіє, вдень при невеликих плюсах перетвориться на кашу та жижу. А це знак для автомобілістів та пішоходів сьогодні бути особливо обережними та уважними на дорогах. Український гідрометцентр передусім попереджає про небезпечні погодні умови для західних та північних областей, хоча і на півдні не все так просто, там сьогодні дощитиме. Ну а зараз я перебуваю в Києві на території Центральної геофізичної обсерваторії. На сьогодні прогнозували сніг, і тут саме те місце, де вимірюють, скільки ж снігу сьогодні випало. Я буду давати 10 балів, але 0, тому що нету снігу. Що значить 10 балів? Розкажіть. 10 балів, ну, степінь покриття от, окрестності. Трубочка, и вот идет заполнена водой, и вот мы нащелкиваем, до какого она, вот, ну вот сейчас 27 сантиметров промерзания почвы. Отже, на відміну від західних областей, снігу в Києві ще немає. Опади зараз за 40 кілометрів від столиці і сунуть на місто. Тож мокрий сніг столиці чекають сьогодні в день, а погіршення погоди ближче до вечора. Також, за даними синоптиків, негода в Україні триватиме всього 2 дні – сьогодні та завтра. А для того, щоб скласти точний прогноз на наступні 5 днів, гідрометцентр збирає дані з півсотні метеостанцій по всій країні. А це вже цілодобовий безперервний процес. Наприклад, в цій обсерваторії, єдині в Києві, з кінця 19 століття збивають цілу палітру погодних показників. Тут 8 разів на добу знімають дані температури, мірять вологість, кількість опадів та висоту снігового покрову. Наприклад, максимальна температура в Києві була зафіксована 1936 року плюс 39 градусів, а мінімальна – мінус 39 1950-го. Зміна одного працівника складається 24 години. Тож знаєте, що поки ви спите, люди, зокрема, серед ночі вимірюють показники. У нас всього 15 людей. Працюємо ми цілодобово і працюємо ми добу. Метеорологи міняються з 10 годин ранку до 10, працюють з 10 годин ранку до 10 годин ранку, аерологи працюють з переривами через те, що в них інша робота. Чому добу? Через те, що люди живуть дуже далеко по всій Київській області. Ці цифри записують та передають гідрометцентр, а там вже дані виробляють комп'ютери, показники наносять на карти, далі вже застосовують різні формули та складають прогноз на наступну дому. Я ж вам бажаю, попри всі погодні негаразди, мати затишок вдома і на роботі. Петре? З нами був Володимир Михайлов. Дякую. Отже, погіршення погодних умов таки слід очікувати, хоча погода річ мінлива і все може змінитися.